Впродовж сьогоднішнього дня ситуація у зоні проведення антитерористичної операції ускладнилась, особливо у північному передмісті тимчасово окупованого Донецька. З початку доби бойовики 9 разів відкривали вогонь по українських підрозділах. Наші опорні пункти на підступах до Авдіївки бойовики російсько-терористичних бандформувань щонайменше 5 разів інтенсивно обстріляли з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, на цій ділянці лінії розмежування українських воїнів намагався поцілити ворожий снайпер. Не припинили бандити вдаватись до збройних провокацій проти українських захисників і на Маріупольському напрямку. Там незаконні збройні формування били з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї по наших позиціях біля Новотроїцького та Березового.